Леся українка, вишенька. Поблискує черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі й дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то би доспіли?